Горе тій країні, де депутати говорять зі зневагою про суверенітет, про незалежність країни, про її самостійність. За суверенітет, за незалежність, за самостійність найкращі, найкращі наші сини віддають життя. Якщо для вас це пусті речі, і ви готові їх продати за подачку МВФ, для нас це не пустий звук. Замість безвладдя, замість хаосу, анархії, який проводить нинішня влада, я і моя команда, ми пропонуємо країні відновлення, відродження, новий економічний курс, модернізація економіки і абсолютно новий, радикальне збільшення добробуту українців. Як мінімум 100 мільярдів доларів інвестицій в реальний сектор економіки. 2 мільйони нових робочих місць для українців в Україні, а не на полуниці у Польщі. Зростання в рази реальних доходів громадян. Стабільні ціни, тарифи та курс гривні. Високий міжнародний авторитет України. За рахунок чого? Трансформація економіки із сировинно-боргової у виробничо-інноваційну. Повна, докорінна зміна економічної моделі країни. Фазовий перехід замість повільного дрейфу так званих еволюційних реформ, які демонструє влада. Це дасть можливість прискореного економічного розвитку України мінімум 8-10% на рік. Через розбудову інфраструктури, розвиток власного виробництва, впровадження інновацій, усунення бар'єрів та створення переваг для вітчизняних виробників, податкові і митні преференції, державні гарантії, здешевлені кредити, стимулюючі тарифи та чіткі правила гри для розбудови нової української економіки. Соціально справедливий розподіл економічного пирога. Виграти має все суспільство, а не купка обраних олігархів. Успішна економіка – це передусім соціальний проєкт. Економіка має бути не лише високопродуктивною та ефективною, але й соціально справедливою. Замість зовнішніх точок опори, замість наркоманської голки МВФ і інших наших так званих друзів-кредиторів, ми пропонуємо 45 мільйонів точок опори всередині країни. Українці, власні громадяни, мають бути акціонерами України, бенефіціарами і головними вигодонабувачами нового економічного курсу. Я закликаю парламент, парламентську більшість, президента, уряд і владу загалом не слухати те, що вам радять, а робіть те, що роблять розвинуті країни самі для себе. Заради власних громадян, заради суверенітету, заради своєї країни. Будь ласка, до виступу запрошую.